В даному випадку у нового генерального прокурора тут простіше, оскільки у нього вже є завдання, цілі, кінцеві, яких має він досягнути, яких вимагає як і суспільство, в тому числі і народні депутати. Це розслідування резонансних справ, це оновлення повної структури, це повернення грошей Януковича. Тобто тут вже завдання, по яким його в вересні, в жовтні місяці будуть запитувати, про які він сам сказав, що потрібно декілька місяців. Ось це вже той орієнтир, на яким він буде працювати.